Чорнобильський клуб «Кортингу Мольфар», які завітали сьогодні з міста Черкаси до нас. Друзі, а я нагадую, що сьогодні на Хрещатику буде встановлено національний рекорд України серед спортсменів, які представляють український національний вид єдиноборства «Кортинг». Буквально за декілька хвилин у нас залишається ще один зараз клуб, який я оголошу, і після того прохання не розходитися, підтримати українське бойове мистецтво «Кортинг» та бути свідками рекорду України. Отож, зараз на «Корт» ми запрошуємо один клуб з моїх самих таких улюблених, які мені дуже подобається, це клуб «Ратоборець», які представляють військово-патріотичний «Корт», військово-патріотичний «Кортинг». Клуб «Ратоборець», під ваші обласки. Олександр. Ратоборець спеціалізується на військово-патріотичній підготовці дітей та молоді. Дуже багато займається там діток, і тренера працюють над вихованням нашої армії, можемо так сказати. Тобто діти приходять в цей клуб, і по закінченню, я знаю, там настільки працюється прикладом, у них навіть є прыжки з парашуту. Це бувші десантники, можна сказати. Це наш спецпідрозділ. Може бути у нас такий спецпідрозділ «Кортинг». Це наші діти. Військово-патріотичний клуб «Ратоборець».